Це soft power, це м'яка влада. Якщо людина знайомиться з країною, і вона вже про неї щось знає, або принаймні чула, або принаймні бачила один рядок зі якійсь газеті, цій людині набагато ментально легше сюди приїхати, познайомитися з історією, познайомитися з якимись іншими речами, і зрештою-решт привезти якусь копійку і інвестувати. Ну, це окрема тема, як зараз в Україну інвестувати, ми зараз про це не будемо. Але зрозуміло, що працювати з країною, яка тобі відома і ще й на культурному рівні, набагато легше, бо всі ми люди, всі ми хочемо бути там, де нас розуміють, де існує якесь культурне життя, нікому не хочеться їхати в якусь анонімну культурну... Зімбабве, хоча там, напевно, теж якась є література. Що я хотіла ще сказати, що в нас є не лише якісь там західні читачі на ім'я Джон і Мері, та? У нас є дуже велика українська діаспора, яка вже не діаспора, не називається, це просто, хай. Будемо називати це словом діаспори. Це люди такі, як я, які живуть, працюють десь за кордоном і хочуть читати українську літературу. Слава Богу, у мене є можливість читати її в рамках премії книги року BBC. Багатьох людей цієї можливості немає, вони їздять і тяжко шукають нові книжки по книгарнях, а в наших книгарнях теж. Якщо в французькій книгарні хтось не знає, хто такий Кундера, то в наших книгарнях теж не здивуєшся, якщо продавець не знає, хто така Забужко, це траплялося. Це все важко, тому все-таки треба переходити на електронні книги, я це раніше говорила і скажу ще раз. Я знаю, що люди будуть красти, що не заплатять за ту книжку, але якщо ми хочемо, щоб люди читали українську книгу по всьому світу, а в тому числі і українські люди, які можуть розповісти своїм друзям про те, що прочитали класну книжку, і це теж піар, то нам треба думати про сучасні технології і нема на то ради. Оскільки така невеличка дискусія із Сергієм вже обновленика, хотів би сказати також відповісти йому. Насправді, тут він має багато в чому рацію, але все-таки я настоюю на тому, що після згідно з Світланою, що є та так звана масова свідомість, і вона насправді існує як реальний фактор. Це є маси, це мільйони. Є, це, я вже сказав, наш світ він поділений на сектори, сегментований. І от Сергій говорив якраз про те, що можна бути відомим в певному сегменті. Це правда, що наші письменники, вони видаються в певному сегменті, і що найгірше, що, не знаю, може це не найгірше, може так має бути, що видавництва, які видають переклади з української, з російської також, вони орієнтовані, от як не дивно, на певний сегмент, власне, дуже часто зв'язаний з діаспорою. От вони знають, що певні теми цікаві діаспорі, скажімо там, стосується Росії, там про Путіна, про мафію і так далі, от, чи про Україну, якісь історичні проблеми. І вони якраз вимагають такі твори, що тому що діаспора купить. І тут виникає западне коло. Ми видаємося на Заході, і наша та є діаспора наша. Ну, якось зв'язана. Або люди, які зв'язані з Україною, які наприклад, філологи-славісти. От вони читають правильно всіх наших письменників, ведуться на Заході. Я не кажу, що це треба обов'язково прориватися цим письменникам в ряди бестселерщиків, але я думаю, що правильно каже Світлана, що це добре, що Левицька і інші там на всіх стопах висіли, тому що таким чином цей масовий читач він зверне увагу і на цих письменників. Через те, що вони зрозуміють, що є, це якраз є, не можна створити бренд української літератури, орієнтуючись на цей сегмент філологів і діаспори, якісь маленькі. Це повинні пробитися, хай Кукутюха, хай не знаю, будь-хто письменник. Я, наприклад, радий, що Матіос видається в Галімарі. Це теж якийсь певний прорив, який створить феномен, що є українська література, і ще тоді вони можуть звернути увагу на іншого українського письменника, який видав, можливо, більше якусь таку книжку для вузького читача, вона також може прозвучати і стати, до речі, бестселером, тому що ми не дуже правильно думаємо, що тільки детективи можуть стати бестселерами. Ми знаємо феномени, коли досить взяти того ж самого Умберто Еко, який не є простий письменник, хоча він, звичайно, трошки працює на масовий смак, але він досить складний письменник, і він, будь ласка, це феномен світової літератури. Тобто цілком можливо, що через завдяки цим таким письменникам, які пробилися до масового читача, про яких пишуть Guardian і Le Monde, і письменники, які, можливо, пишуть більше такі складні речі, вони стануть також відомі для масової свідомості зараз. Можна,
Продовжувати вам заперечувати. Тому що я не зовсім розумію, про яку діаспору, про яких флористів ви говорите, про які видавництва ви говорите. Візьміть, скажімо, Німеччину. В Німеччині українських авторів видає майже виключно, ну так, переважно, видавництво «Зурка». Про яку діяльність вони в жодної міри не орієнтовані на жодну діаспору. Це академічне видавництво, якому належать виключні права на Гесе, скажімо. Виключні права на Целлярана, виключні права в Німеччині, в німецькомовному світі на Бека, якщо не помиляюся. Тобто це видавництво, у них там зараз якісь судові позови, якийсь скандал такий загальнонімецький, і просто про це видавництво говорять його захисники як про певне таке національне надбання, як про певну таку пам'ятку. І говорити, що це видавництво, видаючи українських авторів, орієнтується на діаспору, це не точно, це неправда. Те саме стосується, скажімо, в Польщі, де головним таким форпостом української літератури є видавництво «Чарна». Тобто сказати, що «Чарна» орієнтується на діаспору, на язик не повернеться. Ну так, я про два слова тільки. Про «Зуркамп» я не можу сказати справді, що нам дістати. Я не мав увазі «Зуркамп», не знаю точно, чим на що орієнтується. Швидше всього, як ви кажете, на академічні якісь круги. Але який тираж? Ну, ви розумієте, що українського автора в цьому видавництві такий самий тираж, як і в ГЕС. Ну це 1000-2000 тисячі. Ну так, але це теж 1000-2000. Гесе? Не знаю, Гесе, не думаю, що... Ну як? Ви не думаєте. Ви ж думаєте. Добре. Це ж теж не... Гесе не розуміється. Добре. Ми старі... Ні, це добре, це дискусія. Друзі, зараз коротку репліку Ростислав Сен писав, бо в нас лишилося 42 хвилини і ще багато чого треба зробити. Ростислав, прошу. Це у підсумок того, що ми тільки що говорили з Юрою Пальною і частково якось до цієї дискусії. «Зуркампом» все просто. «Зуркамп» справді високе видавництво високої літератури. «Зуркамп» має масову, тобто такий масовий підрозділ «Роволь». Там «Ро-ро-ро» серія, тобто вони мають масову серію, і вона інакше називається, і вона великими тиражами. З цієї точки зору, і це підсумок того, що ми говорили, добре, що в Німеччині українську літературу представляє «Зуркамп», і, як на мене, погано, як на нашу думку, погано, що в Британії українську літературу представляє «Левиця». Ясно, дякую. У нас зараз дійшла черга до Юрія Венечука. Я хотіла тут перейти до другого пункту нашої програми. Всі, напевно, не дуже до цієї теми знають, що влітку виникла дискусія, яка була і в онлайн, і на друкованих шпальтах. І тут у нас є три безпосередні учасники цієї дискусії. Це Ростислав Семків, Сергій Жадан, Юрій Володарський. І, на жаль, не зміг прийти Тарас Прохасько, якого викликали. Дискусія про те, кого ж саме вважати українським письменником. Чи тільки того, хто пише українською мовою, чи того, хто живе в Україні, а пише будь-якою іншою мовою. Але я б хотіла спочатку дати слово в цій темі Юрію Венечуку. Бо він ще про це, по-моєму, ніде не говориш. Ні, я там на акценті... А, то я пропустила, то я прошу. Отже, пане Юрію, хто є українським письменником? Лисів Валерій Шевчук на цю тему висловився так, що українським письменником треба вважати всіх, хто жив на території України до Першої світової війни і писав на будь-якій мові. Немає значення, на якій мові, чи на ідиші, чи на польській, чи російській. А вже після того, коли вже відбулося самовизначення українців і так далі, то тут вже вибірково йдеться. І тому Булгакова вже не вміє, можна вважати українського письменника, але Гуркова, який заявляє всюди, що він український письменник, це український письменник. Тим часом деякі російськомовні, які примазуються до цього, я вважаю, що вони все ж таки не є українським письменником. Тарас, і коли я чую, тільки такі переклали в Франції, а в мене бере інтерв'ю Лімонте і каже, а ми знаємо тільки одного українського письменника Куркова. Данська газета брала на інтерв'ю, ми знаємо тільки одного українського письменника Куркова. І просто те, що факт того, що книжка якогось українського письменника видана за кордоном, що не означає, що він десь проник у ширшу свідомість навіть тих журналістів, які пишуть на літературні теми, що вони навіть цього не знають. А ще одна ця річ є, я буваючи сюди в книгарнях, ну, в слов'янських країнах, завжди правда, по книгарнях і ці літероби книжок купую. І що я бачу? Я бачу наших світил,
у цінених поличках. Буквально два тижні тому в Польщі я дивився Роман Забужко, мінус 50%. Не знаю, чи тішитися. Ну, так він вийде рік тому, це нормально. Нормально. Ну, але ж все ж таки, ну, мені це якось не подобається. Це значно більше видається. Не книга не стоїть рік на полиці, за це нас може стояти книга, видана в 2000 році. Німеччина, скажімо. Але я не бачив американських авторів мінус 50%. Навіть мінус 10. Не напевне тих кошиках, що І ще одна така річ, ми говоримо про піари, але ну, мені на мої просування якісь на захід сприяли виключно особисті мої стосунки. Зокрема, Куркову пробив дану смерті в Австрії, закупив вже права і права на переклади в інші країни. В Америці це мої особисті стосунки, теж перекладають дану смерті. Я їду в жовтні в Америку і Канаду на презентацію. В Хорватії зараз перекладають, виключно тому, що позаяк цю книжку втулив перекладачу, переконав його, що треба це. Я був зараз в Хорватії Печван, заїхали до позаяка, познайомився з цим редактором, з тим перекладачем, з видавцем і так далі. Тобто виключно отакі от людські чисто стосунки. Тому, а чому? Ну, очевидно, тому що справді нас то піару не існує у нас. Ну, якщо ці бестселери скандинавські, про які ми згадували, вони будуть підкріплені екранізаціями. Не забувайте, що будуть зняті фільми. Після того американці зняли ремейки. Ці фільми, завдяки цим фільмам, ці книжки стали справді величезними бестселерами. Ось. А у нас цього нема. У нас, от я коли чекаю, що з'являють, нові фільми з'являються зараз. Тобто 5 фільмів, які треба подивитися. Ну, я дивлюся більшість з них російською мовою. Я не вважаю, що фільм знятий російською мовою, можу вважати українським фільмом. І я не вважаю оцих всіх Байрак там і інші там якісь там. Вони, може, і гарні режисери, ну це не є українські режисери. Бо іспанці не знімають фільми німецькою мовою, а італійці не знімають фільми шведською мовою. Так само солдат із письменниками у нас. Ну, тому що. Все ж таки, Курков є людина, яка не просто заявляється для українських письменників, він є відверто антагоністичний до Росії. В Росії його якийсь час навіть не друкували, не продавали. Тільки тепер зараз почали знову Росію видавати там. Ну, це людина ясна річ своєю позицією, яка це ясно, що його можна вважати українським літературою. Тобто ті, що пишуть на українській мові, вони не є українськими письменниками, але Курков при цьому є українським письменником. Ні, я так виказав. Ті, що пишуть українською, вже є українською, але на вас є деякі російськомовні. Ну, Бузіна, я не вважаю, що на українській письменник. А Курков український. Добре, коротка репліка, і потім Юрій Володарський. Я просто, щоб солідаризуватися і якось, можливо, це формальніше назвати. Тобто, є мовний фактор, мовний критерій, він залишається на першому місці. Є критерій культурної причетності. З цієї точки зору, ранній Гоголь – це український російськомовний письменник, тому що це тематика українська, територія українська і так далі. Пізній Гоголь – це не український письменник, він російський імперський письменник. От з таким наголосом. Сії точки зору. Окей. Ви скажіть вашу думку. Шановний Руслан, ви уважно читали «Мертві душі»? Скажіть мені, буквально на початку в'їхала там коляска, на яку смотрели два русських мужичка. І собі російського письменника, який, перебуваючи в Росії, звертає увагу на двох російських мужичок. Це все одно, що я би сказав, я от тільки що йшов по вулицю, зустрів там двох українців, де не передавати. Окей, я згоден, ми віддаємо. І ще наш Томза Кармазов, тому що там також культурна причетність. Абсолютно, культурна причетність, Дон Жуан з Коломиї. Все нормально. Де він жив? Тобто, винника, де я зараз живу. А він їде, мазохістки, займається... А батько його працював отам на 100-метрівці шефом поліцейського відділу. Так що це все нормально, це наші українські письменники, але
є російськомовні письменники, які живуть в Україні, пишуть російською і не мають стосунку до української культури. От, власне, їх просимо не зараховувати або якось так в цій дискусії. Ну і це взагалі ширша проблема. От, скажімо, Сергій та Марина Дяченко. От зараз вони покинули Україну, так, і живуть в Москві. І ми хочемо, от раніше, якщо б вони залишалися, нас би було зараз, уявімо собі, що ця значить, дискусія триває тоді, коли вони все ще в Києві. То що, ми би, напевне, казали, так, це українські фантасти, все-таки це українські фантасти, ми, значить, їх не віддаємо, тому що нехай не пишуть російською, але нам, ну, ми так знаємо, свідомо, нам вигідно, щоб в нас були такі якісні фантасти, тому це українські фантасти. А от тепер, ну, нам вже, ну, ніяк не виходить називати їх українськими фантастами. І в цьому є момент, тому що немає культурної причетності, ну і це досить чітко. А з Андрієм Куртовим все зрозуміло, він є не просто членом українського пен-клубу, він є членом правління українського пен-клубу, а в статуті пен-клубу записано, що туди беруть людей за винятковий внесок в українську літературу. Так що тут все закріплено на папері і прибито початку. Прекрасно. Дякую, Ростиславе. Пане Юрію, давайте я вже просто три рази обіцяю пану Юрію, що до нього дійде черга, бо тут така дискусія. Я хочу, щоб всі розуміли. Хорошо, Сережа, потім. Просто такий розвиток, формальний момент. Дивись. А що тоді робити із... У нас є спілка письменників. Зараз вона, очевидно, втратила своє вагу значення, але вона є для багатьох письменників, членський п'яток, дійсно є якоюсь перепискою літератури. Свідченням того, що насправді письменник. В нашу спілку письменників, наскільки я пам'ятаю, знаю, приймали незалежно від того, якої мови ти пишеш. І членами спілки письменників України було багато людей, які не писали українською. В них є посвідчення офіційно, що вони члени спілки письменників. Хто вони після цього? Ми віримо їхнім посвідченням рівно стільки, скільки ми віримо в спілці письменників. І ми віримо посвідченню пенклубу. За плотник, ви просто підриваєте останню якусь довіру до спілки. Я? Це не злочин, це вже дбало. Ну, возникает сразу вопрос, а что я тут делаю, да? Что этот засланный казачок, разговаривающий на вражеском русском языке, делает среди непорядочных людей? А тут прозвучала фраза о том, что вот Курков, он антагонист России, значит, вот тогда хорошо, когда он украинский писатель. То есть мы теперь так будем измерять украинскость. Если он против России, значит наш. Я не вижу ничего хорошего в том, что человек против России. Потому что Россия, она разная. Есть Россия Толстого и Достоевского, есть Россия Путина и Медведева. Да, наверное, немножко разная Россия. О чем мы говорим? Вот. Про Толстого. Да, так вот. Значит, этот наш, этот не наш. Этого вычеркиваем. Этот принес присягу на верность, подписал кровью. Курков, да. Член пен-клуба, значит, этой бумажке мы верим. Если кто-то член Союза писателей, этого мы, этой бумажке мы уже не верим. Эти хорошие, эти плохие. Знаете что? А ведь потом как будут в энциклопедиях писать? Да, простой такой критерий. Вот а какой это писатель? Он в Украине жил. Он... Кто будет писать? Война энциклопедии пойдет дальше. Да, значит, если Семкин напишет энциклопедию, это, скажем, Андрей Краснящий будет русским писателем, живущим в Харькове. А если будет писать другой человек... Значит, проблема вот какая. Когда всех русскоязычных писателей, кроме Куркова, конечно, объявляют писателями русскими вот, и вычеркивают их из литературной жизни Украины, да ведь точно так же можно вычеркивать не только писателей, как мы выяснили, и кинематографистов, и не только из литературы, и еще и художников. И еще и, да, про кинематографистов я уже сказал, да просто людей. Понимаете, в чем дело, в чем проблема? Вот мне кажется, что Ростислав и Юрий, они говорят о некой идеальной украинской Украине, а ее нет. Ее просто нету. Мне очень грустно, да, вот об этом сообщать, но нету такой Украины. Ее не существует. Более того, ее и не будет. Ну, правда, сейчас у нас через полтора часа будет круглый стол под названием «Писатели и сепаратизм», где, вот, в частности, Юрий Винничук будет, наверное, ратовать за отделение, уж не знаю чего, Галичины или большей части какой-то. Ну вот да, если отделить, еще же надо будет повыгонять отсюда кучу вот этого русскоязычного народа, который тут приехал. Ну беда, да? Ну вот нету такой Украины.
А есть вот такая Украина, в которой полстраны говорит на русском языке. И что ты с ней будешь делать? Это брехня. Вот такая брехня, да? Сразу же, вот, не знаю, может, Сережа скажет, он хорошо знает восток Украины. Это не полстраны, ну. Ну, не полстраны, может, даже 60%, это еще хуже. Ну, понятно, что 30-40% страны говорит на суше. В общем, о чем речь? Если уже перейти от эмоций к чему-то серьезному. Пан Юрий, можно... Ну, можно я закончу? Да. Действительно, ситуация сложная, и нужен индивидуальный подход. Вот индивидуальный подход к Куркову у нас есть. Давайте смотреть на индивидуальный подход к другим авторам. Есть, например, в Харькове замечательный русскоязычный, русский, как хотите. Как назовется, да? Поэт Станислав Минаков, хороший поэт, чьи взгляды мне глубоко неприятны. Ну, можно их охарактеризовать таким вот заезженным словом «украинофобия». Я его очень не люблю, но, тем не менее, это что-то в этом роде. Минаков, если его назовут украинским поэтом, вот его просто перекосит, я думаю. Не хочет? Да ради бога, давайте не называть. Что-что? Есть, да, есть совсем другой человек. А есть, например, Владимир Рафиенко. Вот, замечательный, сейчас становящийся все более популярным писатель из Донецка, получивший две русских премии, который пишет по-русски, да, но когда Рафиенко упоминал Ростислав в своей статье, вот, но он говорит, да, я из Донецка, это моя земля, это я отсюда, я пишу о разных вещах. Да, мне понадобилась Москва для моего романа «Московский дивертисмент» по многим причинам, но это моя земля, и он прав. Будем его вычеркивать. Не хотите использовать термин «украинские писатели», потому что главный язык, хорошо, давайте называть писателями Украины. Но выбрасывать вообще из этой страны русскоязычных людей, разговаривающих на других языках меньшинств, на мой взгляд, все-таки неверно. Давайте не будемо в цій дискусії надмірно драматизувати. Ви постійно пишете, що ми когось вичеркиваємо. Ми нікого не вичеркиваємо. Просто-напросто. Україна – це країна, де нормально живуть і пишуть письменники української літератури україномовні, письменники українські письменники російськомовні і письменники російської літератури, то є російські письменники. Я не бачу проблеми в тому, що в Україні живуть письменники, представники російської літератури. Вони собі пишуть так само, як представники української літератури живуть в інших країнах діаспорі. І це чудово. Нема ніяких тут проблем, ніхто нікого не викреслює і тим більше не намагається там позбавити громадянських прав, що взагалі там безглуздо приписувати. Просто-напросто, от стосовно Рафієнка, ну просто він ніде не іменує себе українським письменником. Тут питання таке, як на мене, це от у нього є донецька нормальна ідентичність, така, ну чому? А от в пана Юрія нормальна галицька, львівська і навіть винниківська ідентичність. Нічого страшного тут нема. В принципі, можемо говорити про літературу міста Винники, і там взагалі тільки два писменники, пан Захар Мазок і пан Юрій. Це нормально. Тобто я не бачу проблеми, щоб вони жили в Україні і були представниками російської літератури, якщо вони не виказують якоїсь причетності до української. Ну, не проблема це. Ніхто нікого не висилає. Ніхто нікого не висилає. Не треба оцей от лексикон, якийсь з 30-х років притягувати зараз. Вопрос от просто к вам. Ми бельгійських писателів, пишучих на французькому язикі, будемо вважати представителями французької літератури. Ми швейцарські. Ну хорошо, понимаете, мы все равно никого из них навсегда не положим вот в какой-то ящичек, да? Вот, все равно эта проблема будет. Но мне кажется, что, скажем, бельгийского писателя Клауса, да, уже не назовут французским писателем, он писал по-французски, ну не назовут. Ну так и типа. Не назовут тоже швейцарского писателя, немецким писателем, он швейцарский. Почему? Прошло много времени, устоялась ситуация. Сейчас Украине независимой только 20 лет. И вот я вас уверяю, что через 50 лет, если, дай бог, Украина продолжит свое существование в том виде, в котором она сейчас есть, а не расколется, как хотел бы этого Юрий Венесик и Александр Бойченко. Вот, я вас уверяю, что ситуация резко изменится. Государственная принадлежность выйдет на первое место. Ну,
У мене є гарна репліка. Я зараз подумала, що може я щось пропустила, я якось не читала, але цікаво, от Куба там дуже бореться за те, щоб Хемінгуея визнати кубинським письменником. Він там довго жив, ну може, але ну, Хемінгуей там жив ну, не менше, ніж. Так, не менше випив, як. Не менше випив, як. Ну хто там у нас, як. У нас з розвідників найбільш живучи в Україні. Так що, якщо от Куба бореться, то ми маємо боротися якось. Але я хочу нагадати, я колись на рецензії це вже нагадувала. У нас є чудовий дось. І от історія вона багато чому вчить. А я історія літератури, мені от якось завжди гарно з історією поглибитися. Є чудовий дось. Дорогі друзі, уже є радянська влада. Плекала так звану російську літературу України. Чого в них тільки тоді не було, ось Вернечук не дасть мені збрехати. Журнал був, премії були, чого тільки не було. Носилися з ними як списаною торбою і як носилися тістом, яке там не було. Ну і що? Є в нас видатні представники руської, чи як називається, російської літератури в Україні? Нема. Нема. Але немає імен, які визначили би обличчя літератури. Тобто, в кожному разі, Прохасько там, от шкода, що Тарас не прийшов, Прохасько на літерсенті сказав, що ну от все-таки література і мова це щось, його там навіть не біологічно, а якесь мало що, якесь там таке дуже гарне слово було, от як на ботаніка, таке чудове якесь слово. Я схильна говорити про те, що мова передає певну ментальність. Мова це не лише мова, не ми говоримо мовою, мова говорить нами. І в цьому сенсі є певний український досвід, який всій літературі розповідається лише цією мовою, ну і нема на то ради. Для того, щоб Гоголь захотів стати імперським письменником, поїхав за славою в Петербург і ну то значить собі по-людськи він добре не зробив сенсі. Так що, як на мене, досвід української радянської досвід невдалий досвід плекання української радянської літератури переконує в тому, що все-таки мова для письменника не є абсолютно вільним вибором. Мова якось запрограмована, досвід з цим, який він виносить на свої сторінки, з цією мовою пов'язаний і нею запрограмований, так що все-таки. Я не бачу проблеми, поїхала дівчинка, ну нічого страшного. Я би більше клопоталася українською літературою, яка твориться українською мовою. І мені от весь час язик свербів сказати, ми так багато говоримо про піар української літератури у Франції і в Бельгії, і все правильно. А в мене питання, хто, от може я мало телевізор дивлюся, хто згадає, скільки часу тому була хоча б якась інформація в новинах на якомусь українському телеканалі про якісь події в українській літературі? Це з тієї школи явно. Ну так, але дуже мало. Тобто передач на телебаченні про українську літературу дуже мало. Українська література в українських, тобто цього абсолютно недостатньо. І я би якийсь, може ми, от BBC нам поможе, давайте якийсь заклик заводаємо до українських телевізійників, до українських журналістів. Про те, що говорити про українську літературу варто, тоді більше і в світі знати. Я вам дуже дякую, Віра Павлівна. Я вам, як головний редактор BBC Україна, можу сказати, що в нас кожен рік є спецпроєкт, який я вам тут проплацувала, поки виступали наші шановні спікери, який називається «Книга року BBC» для кожного року окремий. Там є все, там є обкладинки, там є анотації, там є інтерв'ю з усіма письменниками. Там є рецензії журі на абсолютно всі книжки, які подані на конкурс.